жовтня поточного року на заміну відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків у структурі Міністерства внутрішніх справ України була створена нова служба – Департамент протидії наркозлочинності. Він включає в себе 10 територіальних управлінь, одне з яких, сьоме, працюватиме на території Дніпропетровської та Запорізької областей. Найбільш актуальним питанням залишається боротьба з організованою преступністю у сфері нелегального обороту наркотиків, выявление их экономической базы, лидеров преступного мира данной среды, которые определяют существенное влияние на ситуацию в регіоні і в цілому по Україні. Попри те, що теруправління було створене лише кілька тижнів тому, вже є перші практичні результати його роботи. Сотрудниками мого підрозділення було виявлено і задокументировано 47 преступлень в сфері наркопреступності, 6 із яких в сфері легального обороту наркотиків, і взято було більше 62 кілограм наркотичних веществ. Так, в Дніпропетровську місцевого жителя був взятий метамфетамін в особо крупних розмірах на общу суму більше 60 тисяч гривень, в результаті чого чоловік був задержан в соответствии з діючим законодательством. Тот же день на таку ж суму взяти марихуана і таблетки Димедрол у наркозбитчика із Кривого Рогу. Також було перекрито два канали надходження наркозасобів до нашого регіону. Інший сегмент роботи – це контроль за легальним обігом медичних препаратів, які містять наркотичні речовини. Однак перед співробітниками територіального управління стоїть ще одне принципове завдання – атестація. А її, за словами Арсена Авакова, зможуть пройти не більше 20%. І ті співробітники колишнього ВБНУНу, щодо діяльності яких були хоч якісь сумніви, будуть звільнені. Елеонора Сіндієва, Євген Дев'ятка, «Об'єктив», 27 канал. Да, ведется. Утриматися від святкувань дитячих ранків з дідами морозами і снігурками. Франківські батьки пропонують свою освітню декомунізацію, аби замість персонажів, нав'язаних комуністичним режимом, були свої традиційні Святий Миколай та Янголята. З таким електронним листом батьки звернулися до міського управління освіти. Посадовці не заперечують, думка доволі слушна. Адже історія Діда Мороза походить ще зі сталінських часів. На Галичині образи червононосого діда та його онуки-білявки приживалися доволі складно. Відтак можна і замислитися, чи не варто плекати власні традиції. Ми, бачення моє особисто як педагога, все-таки, якщо ми хочемо відроджувати свої традиції, зберігати свої традиції, то, можливо, все-таки дійсно варто повернутися до українських національних традицій, в яких виховується і християнський дух, і повага. Самі івано-франківці до образу Діда Мороза ставляться по-різному. Для одних це традиція, інші не проти і Святого Миколая. Ми вважаємо, що не треба забороняти Діда Мороза, тому що це якби стара традиція, і діти цьому дуже радіють. Як на мене, це колись була розгрузка після такого навчального року тяжкого. Можна було спокійно відпочити, десь під там якесь свято влаштувати або ще. Бо я вважаю, що це домашнє свято, це Новий рік в уколі домашньому празниці, тому я думаю, що хай буде Миколай, аби було свято. Щоправда, освітяни воліють залишити це суто на розсуд батьків. Мовляв, у кожного своя думка. Нехай самі вирішують, як їхнім дітям святкувати новорічні свята у навчальних закладах. Це, можливо, думка однієї частини батьків. Можливо, будуть батьки, які будуть мати іншу думку, і які будуть продовжувати, скажімо, запрошувати на новорічні святкування таких міфологічних образів Діда Мороза і Снігурочку. Тобто на сьогодні це залишається за вибором кожного батьківського колективу. Загалом, зі слів освітян, саме у школах Івано-Франківська новорічні ранки святкують з кожним роком все менше. У дитсадках такі заходи все ще присутні. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402. Світ один для всіх, переконані учасники співтовариства особливих сімей Києва. Напередодні Міжнародного дня інваліда вони влаштували видовищне свято для дітей з вадами фізичного розвитку, куди запросили їх звичайних ровесників. Захід мав адаптувати малечу з обмеженими можливостями до нормального життя, адже всі діти на землі рівні, мають однакові потреби та однакові права. Здорові діти могли звикати до того, що біля них знаходяться діти, які потребують особливої уваги, щоб до цих дітей, як ставитись до них,
одному кінотеатрі можуть знаходитися, мають право знаходитися всі діти, і здорові, і діти, які знаходяться на візках із дитинства. Тому ну, це така гарна нагода нам, нашому суспільству, підняти цю тему. Під час акції відбувся показ анімаційного мультфільму «Маленький принц» за мотивами твору Екзюпері. Також діти взяли участь в майстер-класах з аквагриму. Та найбільш захоплюючим і емоційним виявилося шоу експериментів. Хлопчики та дівчатка дізналися про унікальні властивості сухого льоду, побачили, на які реакції здатні хімічні речовини, а ще змогли потримати в руках вуглекислий газ та навіть спробували його на смак. Можна його навіть на вкус спробувати. Рубик, как змей горы. Рівень турботи про інвалідів – ключовий показник цивілізованого суспільства. Європейцям, наприклад, вдалося призвичаїти особливих дітей до життя їх простих ровесників. Вони створили інклюзивні школи та творчі об'єднання для учнів. Обладнали навчальні заклади пандусами, ліфтами та спеціальними партами. За студентами із вадами закріпили волонтерів. Ті возять молодих людей на візках, допомагають в їдальні, читають уголос підручники. Українці лише вчаться освоювати цей досвід. К сожалению, в нашей стране деткам, особенным деткам, предъявляют очень мало внимания. А если и предъявляют, то это, скорее всего, негативное какое-то внимание. Мы движемся в Европу, и хотелось бы, чтобы этим детям, они были такие же, как все дети, отношение к ним было соответствующее. Позитивні емоції та спілкування з оточуючими особливим дітям особливо корисні. А вади розвитку – не перешкода для розваг та яскравих вражень. Діткам, які мають фізичні вади, їм взагалі тяжче, особливо, якщо вони не можуть самостійно пересуватись. Вони можуть не відвідувати школу, вони можуть не відвідувати садочки, тому для них обов'язково такі свята потрібно проводити, причому постійно і часто. Винуватцям свята дісталися солодощі і подарунки. На пам'ять про зустріч дітям влаштували фотосесію. Ірина Шаталова, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», «Красний Луч», Київ. В центре имени Бориса Литвака особенный праздник. Несмотря на его название «День инвалида», особенные дети доказывают – любовь и стремление к творчеству и искусству сильнее жизненных невзгод. Здешние воспитанники подтверждают крылатые слова Бабеля, которые так любил повторять Борис Давыдович. «Мы рождены для наслаждения трудом, дракой, любовью. Мы рождены для этого и ни для чего другого». Это дети, которые продолжают получать помощь, реабилитационную поддержку. В этом центре сегодня они выйдут. Праздник. Они подготовили, они волнуются, они переживают, они счастливы, они горды. И они дают надежду всем остальным детям. Совершенно другой, не бытовой момент. Он каждый день праздничный. Преодоление, преодоление, преодоление. Причем радостно, яростно и с счастливой такой, так сказать, уверенностью в победе. С радостью танцуют не только юные литваковцы, но и волонтеры центра, родители и хореограф. Мама Лариса Баранец говорит, и взрослые дети всегда с нетерпением ждут таких выступлений. Вот они мне 2 дня звонили, выходные дни были, и петиции будут, но мы же выступаем. Да, все мне звонили, когда, во сколько приходить, они рано встают. То есть для них это настолько, вы себе не представляете, очень важно почувствовать себя нужными, выступить. Ну, для них это очень, очень важно. Да, да, именно для детей. Ну и для нас тоже, конечно, увидеть результат своего труда. Эти дети хотят танцевать. Иногда здоровые приходят, знаете, и то не хотят, это не будем, это нам не интересно. Эти дети хватают все. Поэтому они очень старательные. И я не могу сказать, что с ними гораздо сложнее работать. Конечно, естественно, сложно. Дети болеют, дети устают. Ну, это, естественно, в любой работе есть эти моменты. Их нужно преодолевать. Талантливый человек талантлив во всем, и это подтверждают сами участники концерта. Например, у 13-летнего Коли, помимо танцев, множество других увлечений. Некоторое время гимнастикой занимался. Ну, люблю немного так поигрывать в футбол. Танцую. Ну, люблю тоже так подыгрывать в баскетбол. Скажи, а кем ты хочешь стать, когда вырастешь? Еще не знаю, наверное, художником. Я еще хорошо рисую.
Все участники концерта по традиции неукоснительно здесь соблюдаемой награждены грамотами и подарками. Несмотря на официальное окончание праздника, в центре сегодня и каждый день знакомят неравнодушных посетителей с творчеством детей литваковцев. Пусть у них и ограничены физические возможности, но зато безграничны таланты и жажда жизни. Шостого вересня 15 року. 8 ранку. І стоїть на коліна. Готовий вузню. Ось у такому стані час від часу зустрічає нова зміна медпрацівників Дубенського інтернату для людей похилого віку та інвалідів своїх підопічних. Або навіть у такому. Тяпа, що таке? Що сталося, тяпа? Заносить в хату в ліжко. Частина колективу закладу, яка і відзняла це відео, переконує, людей у такому стані знаходять після робіт на фермі сина директора закладу Юрія Горбачука. Фермі використовує робочу силу психічно хворих людей. Вони приходять, розраховуються з ними горілкою. Вони приходять в корпус. Психомоторне збудження може підтвердити наш лікар. Всі, тут майже медики. Всі можемо. Ми робимо і на дахах їх ловили, і з дерев вони падали, ці хлопці. І треба колоти. Ми алкогольне збудження, ми не можемо від там препарати вести, бо в них починає падати тиск. Дзвонимо до лікаря. Лікар говорить, так теж не можна. Використовують, погано харчують. А ще розповідають медики, був випадок, коли підопічний вкрав чи то мішок зерна, чи то відро. Наслідки для нього після цього були не найкращі. Він його зловив. Так вони своїм сином його так побили, що він прийшов на нашу зміну. Голова розбита, говорю, Володя, що таке? Говорить, це мене так директор побив. А це ще одне відео, на якому підопічний демонструє порізані вени на руках. Зробив це чоловік, розповідає, аби керівництво не залякувало, що переведе у суворіший заклад через відмову працювати. Я собі взяв та й чеканув. Порізав вену? На що ти прийшов? Що? Щоб не лякав мене урвену і так далі, і так далі. А урвену за що тебе має відправити? А за те, що всім я вже тут надую. А чого надую? На роботу до себе бере тебе? Ні, не бере. Натомість інша частина колективу називає усе це наклепом, спрямованим проти директора закладу. Це неправда. Він наоборот відстоює і він ніколи нікого не обматюкав, скільки я 9-й рік працюю. Я таке не можу підтвердити. Просто це наклеп. Це хворі люди, це понятно. Ну випив, це таке. Він може лежати, він і так там слабо ходить. Ну говорити, що директор його там напоїв і що він валяється чи фото. Це ті фотографії їм 100 літ, але це підтасовка йде, понімаєте? Це все бред. Відтак зібрали вже підписи, аби їх директор залишився на посаді, адже переконують, він хороший керівник. У нас є 135 чоловік в колективі. Це більше 90 чоловік уже, ще які працюють, вже підписані, і ніхто їх не заставляв підписувати під тиском. Вони всі добровільно, і ми його підтримуємо. Натомість сам директор Юрій Горбачук впевнений, чвари у колективі виникли саме через працівників, які фільмують підопічних. Є десяток людей, які самі допускають порушення, і це підтверджено, тому що справа в суді, їх судять за це, і бійки, і п'янство це. І я почав їх, як би сказати, притягувати до відповідальності, і викликало це великий негатив. Між тим, вже учора з обома сторонами конфлікту у інтернаті поспілкувався голова Рівненської облради Володимир Ковальчук, і обидві сторони одного колективу передали йому звернення. Перші, щоб директора звільнили, та він у випадку доведення його вини поніс покарання. Інші, щоб його залишили на посаді. Натомість чиновник пообіцяв створити спеціальну комісію з представниками прокуратури, поліції та обох сторін одного колективу, аби розібратися у ситуації. Катерина Мункач, Артем Логовський, новини Рівного. Новий навчальний рік. Перший тематичний модуль стартував 1 грудня в батальйоні Національної гвардії, яка дислокується у Тернополі. За парти сіло більше сотні бійців. Військовослужбовці вчитимуть та вдосконалюватимуть навики володіння зброєю, враховуючи вимоги сьогодення та ситуацію в державі. Первинні задачі особового складу – це вміти захищати державу, вміти воювати. І відповідно цим от моментом всім ми будемо вчити особовий
особовий склад. Хто знає, той буде затверджувати свої звання, знання, хто тільки прибув на службу, відповідно, буде вчитися. Офіцери та прапорщики Національної гвардії проходили вишкіл спільно з підрозділами американської армії у Львівській області на базі полігону Збройних сил, каже Віктор Шершун. Тому тепер вони здобутими знаннями ділитимуться із колегами по зброї. Основні напрямки, які здобуватимуть бійці – це тактична, вогнева, а також фізпідготовка. Сьогодні нашій державі необхідні професійно підготовлені мужні військовослужбовці. Цей модуль предназначений для того, щоб ви якісно оволоділи військовими спеціальностями, досягли високих успіхів в бойовій та спеціальній підготовці і, з щастю, готові були боронити нашу державу. Привітати хлопців з початком нового навчального року прийшов колишній боєць Нацгвардії Євген Древницький. За плечима у чоловіка навчання в училищі Казахстану за фахом офіцер кавалерії прикордонних військ. 15 років служби у внутрішніх військах Росії та стільки ж на базі тепер уже Тернопільського батальйону військової частини 3002 Національної гвардії. Саме краще виховання для чоловіків – це армія. Тут вони познають один одного, познають, які бувають друзі настоящі, які бувають тільки на бумажці. І тут вони становляться настоящими мужчинами. От. Тому що жінці потрібен настоящий мужчина, а не розмазня якась. Євгенові Древницькому уже 83 роки, але він і до сьогодні намагається підтримувати себе у фізичній формі. Колишній військовослужбовець переконаний, що справжній чоловік мусить бути здоровий фізично та морально. А кращий рецепт для цього – фізкультура. Колись я жимав ще 100 разів, а зараз 50 разів. Але якщо нажати кнопку, я ще й 100 лишніх спередишки. Після урочистого маршу та благословення священика бійці-нацгвардійці сіли за парти. Ігноруєте правила паркування? Платіть штраф. Знімальна група чернівецького репортера разом із працівниками поліції вкотре цікавилась, що змусило водіїв паркуватись там, де цього робити не можна. Центральна площа – один із прикладів того, як автомобілі, які припарковані не за правилами дорожнього руху, можуть перешкоджати руху транспорту. Саме тут нерідко стають тролейбуси, маршрутки та інші автомобілі через те, що вони не можуть проїхати. А тому працівники поліції вкотре приїхали сюди, щоб навести лад. Чого ви паркуєтеся на жовтій вулиці? За перші 10 хвилин – два протоколи. Штраф я вже заплатила, будете мені не треба знімати. Було складено тій жіночці адміністративний протокол за статтею 122 частиною першою за порушення вимог дорожніх знаків та вісану. За пункт правил 8.1 мінімальна сума штрафу 255 гривень. Ось ще один автомобіль біля жовтої лінії. Цього разу обійшлось без штрафу. Просто ми приїхали розгрузитися, нема де зупинитися. Я зрозумів, пані, давайте, вибачте, щоб більше це не повторювалося. Не буде більше. Зауваження, в подальшому, щоб ви більше не порушили. Да, дякую. Добре? Да. Забирайтеся, відійдіть. Я завжди не порушую правила дорожнього руху, просто сьогодні виставка в ратуші і у нас в місті дуже мало місць для паркування машин. Нагадаємо, що штраф за ігнорування правил паркування становить від 255 до 340 гривень. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Новообрані депутати міської ради на деякий час пересіли із зручних крісел у інвалідні візки. Перевірити, як воно пересуватись центром міста людям з обмеженою мобільністю, організатори запропонували всім депутатам та випробувати на собі наважились не всі.
Побути у ролі людини на візку, молодої мами із коляскою та людини з вадами зору прийшли депутати 5 політичних партій – Демальянс, Самопоміч, Солідарність, Батьківщина та Радикальна партія. Це не ноу-хау. Такі акції проводяться регулярно різними громадськими організаціями. І в тому числі для нас це теж не перша акція, коли ми привертаємо увагу до маломобільних груп населення. І ідея була в тому, що якраз в нас відбулася зміна влади і хочеться, щоб новий склад міської ради в своїх рішеннях приймав до уваги потреби маломобільних груп населення. Після проведеного інструктажу депутати вирушили у подорож містом. Проїхати довелось небагато – від міської ради до готелю «Україна». Та, як виявилось, і це було непросто. Без сторонньої допомоги неможливо було обійтись. Людям з обмеженими можливостями нереально пересуватися по центру міста. Просто нереально, скажу. Цей пандус не пристосований для того, щоб по ньому пересувався інвалідний візок. Ми вдвох ледве заїхали. Вони там і по ширині, і скальзує, і під'єм, і ширина цих самих ліній. Нереально, просто нереально. Питання безбар'єрності, воно не важливе лише для тих, хто ходить на своїх двоїх. І ми якби недооцінюємо цю важливість, але питання поваги до гідності людини, і в тому числі на візку, вона є важливою. Здавалося б, найлегша роль була у Ольги Хоніч. Вона мала пересуватись із дитячим візочком. Але і тут виникли проблеми. По таким рейкам, звісно, було важко, тому що вони не є прилаштованими для колясок. Тобто, якщо для інвалідного візка ми бачили, що Андрій зміг хоча б рівно заїхати, то коляска, вона затишеною коліс, вона просто не прилазить. Тому можна використовувати лише одну рейку, а далі просто штовхати. Тобто, якщо навіть візок буде нагружений, тобто матуся там робила покупки, все, то вона просто може не витримати цієї ваги. Такий експеримент, проведений напередодні Дня інвалідів, показав, поки людям із обмеженими можливостями у центрі міста пересуватись дуже важко. Чи сприятимуть новообрані депутати тому, аби виправити становище, покаже час. В останню суботу листопада у Слов'янську вшанували пам'ять загиблих під час Голодомору в Україні. У цей день на вікнах будівлі у виконкомі горіли вогники скорботи, а небайдужі слов'янці, міська влада, депутати принесли свічки, колоски та квіти до пам'ятного знаку жертвам Голодомору. Мої родичі, мої жінки, її баба, її дядька померли від голоду. Думки завжди, почуття одні і ті ж. Цього не повинно повторитись. За даними істориків, під час Голодомору 32-33 років в Україні загибло більш ніж 4 мільйони людей. Сьогодні Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, Київщина. У цих регіонах, в окремих районах упродовж 1933 року вимерло понад половину населення. Сьогодні ми згадуємо всіх, хто втратив життя під час голодоморів в Україні, і схиляємо голову перед пам'яттю наших загиблих співвітчизників. Мільйони свічок будуть запалені сьогодні в пам'ять про загиблих. Мітинг біля пам'ятного знаку пройшов у скорботі. Активісти та депутати один за одним виголошували промови, співчуття та сподівання, що таке більше ніколи не повториться в історії України. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та пом'янули шматочком хлібу. Після чого присутні відправилися на Соборну площу, де відбувся молебен за душі загиблих. Я прийшла з молитвою. Я чоловік віруючий. От я вдома молилась, зараз псалтир читала об упокоєнні всіх цих людей, які безвинно так погибли. Мені дуже прискорбно, жаль, звісно, що дуже багато людей погибло в це час, в 32-33 роки. Это именно был геноцид украинского народа. Мне моя мама рассказывала, как ели послен, как собирали всякие калачики. Это очень страшно. И я пришла для того, чтобы, не дай бог, в нашей стране никогда больше не было таких тяжелых смертных дней. Чтобы наши внуки жили в хорошем правом государстве, в богатой стране.
думаю, что на сегодняшний день наше общество не слишком приспособлено для людей с ограниченными физическими возможностями. Да, в городе есть какие-то начальные задатки, попытки приспособить инфраструктуру под таких людей. В частности, это и транспорт, и где-то создаются пандусы. Но если брать в целом, то я считаю, что недостаточно внимания уделяется этому вопросу. Особенно это касается парковок, парковочных мест у торговых центров, потому что места формально созданы, но никто не следит за тем, чтобы они реально были освобождены под людей с особыми потребностями. Все чаще и чаще замечаю, что где-то там элементарный заезд на бордюрчик сделали для людей, которые ограничены в передвижениях. В маршрутках есть оборудованные маршрутки, которые там, да, для посадки-высадки таких людей. Но касательно этого я ни разу не видел, чтобы кто-то этим пользовался, поэтому сказать, насколько это эффективно, не могу. Общество что-то делает, но опять-таки сейчас так много проблем, что за все сразу взяться крайне сложно. Поэтому, ну, я думаю, что мы потихоньку к этому придем. Есть проблема по благоустройству города пандусами. И я общалась просто с девушкой, которая, ну, имеет ограниченные физические возможности. И она утверждает, что тяжело живется в городе, потому что все-таки пока... Ну, не тратятся на это деньги, чтобы вот обеспечить их. Им тяжело съезжать даже с собственного дома. Наш лицей информационных технологий также принимал участие в сборе денег для инвалидов. У нас проводилась благотворительная ярмарка. Мы собрали тоже достаточно круглую сумму и отправили ее в детские дома. Сейчас я думаю, что скоро Украина все-таки придет к тому уровню, что будет больше развинута помощь для инвалидов, потому что уже многое делается для этого. Ну, звичайно, ще ні, тому що дуже багато того, що можна було би зробити, не зроблено. Наприклад, я чула таку інформацію, що в Італії на пляжах можна побачити дуже багато інвалідів. Здається, що Італія – це все інваліди. А виявляється, що просто все зроблено для того, щоб і ці люди відчували себе звичайними, повноцінними громадянами суспільства. Так що бажаю нам всім, українцям, задуматися над цим і, звичайно, подумати про те, що ми маємо ще дуже багато зробити для тих людей, які на сьогоднішній день потребують саме нашої допомоги. Я вважаю, що немало зроблено. Бо найпростіше би відповісти – нема, не зроблено. Дещо зроблено, але, звичайно, що якщо брати до європейського стандарту, в нас багато чого бракує. Коли взяти тролейбусний чи автобусний парк подивитися, ну то туди колясочника рідко в який піднімуть. Всі останні випуски електролазу, напевно, що вдасться, а врешту, очевидно, що складно. Ну, крім того, такі переобладнання, я трошки знайомий зі специфікою. Крім похилої площини, в'їхати на ганок цього замало. В Лондоні я бачив, як інвалід спокійно жетон опускає, окремим ліфтом їде в підземну залізницю і звідти з платформи на вагон. Ну, але це багате заможне суспільство, яке до цього довгий час йшло. Ну, автобуси, вроді би, ділять з якими-то підставками. Но, опять же, их недостаточное количество, я так понимаю. И не только на автобусах надо останавливаться. Есть еще метрополитен, который тоже должен быть обустроен спуском, подъемом, я не знаю, какими техническими способностями. Ну, зараз уже краще, а раніше в перехід людям таким з особливими потребами не могли заїхати, там навіть десь 2-3 сходинки вже не зайдеш. А зараз я дивлюсь, так уже біля магазинів починають робити. Ну, тобто потихеньку адаптуються, мабуть. Я чую, що воно ще зовсім не адаптоване до таких людей.